У Сумському обласному академічному театрі для дітей та юнацтва відбулася прем'єрна вистава «Вакансія для сучого сина». Це детективний квест на дві дії за п'єсою каталонця Жорді Гарльсена «Метод Гронгольма». Сюжет вистави – про незвичну співбесіду, протягом якої чотири кандидати мають пройти низку гострих психологічних випробувань. Керівник театру Миколай Юдін говорить, їх творчий колектив постійно розвивається і прагне нових ідей, тому вибір і пав саме на цю п'єсу. Це для нас певний етап зростання колективу. Ну і от я вже говорив сьогодні, що, ну, можливо, ще пару місяців, тройку тому я б не рекомендував би її брати в роботу. Тобто за цей час відбувається, ну, воно щоденно відбувається, зростання майстерності. Ми вибрали таку якраз тема така, знаєте, складно сьогодні вибрати тему. Люди приходять в театр за певною дозою спокою, натхнення, для того, щоб привести свої мізки до якогось ладу. До прем'єри проводились відкриті репетиції. Це новий досвід як для колективу Сумського академічного театру, так і для запрошеного режисера Ігоря Азарова. Можна сказати, да, в ролі скоріш публічної особи, да, такої, в тому плані, що справді ми перед випуском от прем'єри, яка зараз виходить, ми зробили дві відкриті репетиції для глядача. От, я їх одразу попередив, кажу, що я зазвичай знаходжуся в залі, але для того, щоб ви могли бачити і мою роботу, я так знайшов собі десь куток на сцені, звідки міг якби керувати процесом. І це справді був дуже цікавий досвід, тому що, ну, по-перше, глядачам сподобалося, ми отримали дуже схвальні відгуки. І, по-друге, якби у нас була можливість така, якої зазвичай немає до випуску прем'єри, це побачити реакцію глядача. І оце, да, це дуже-дуже дорого коштує, тому що, якби, ну, я їх одразу попередив, кажу, що глядач – це, ну, повноцінний учасник вистави, але який долучається до цього процесу, на жаль, тільки вже під час вистави. Тут у нас реально була змога, якби, подивитися на реакцію людей, що їм подобається, що їм не подобається, де вони більш уважні, де вони менш уважні. І відповідно, ну, до цього, то, ну, там, трохи коригувати процес або звертати, ну, увагу на якийсь там момент. Глядачі кажуть, в захваті від цієї прем'єрної вистави. Вистава ця дуже надихнула і дуже вплинула на моє самопочуття, тому що, як ніколи зараз, ми зустрічаємо різних людей. І коли вибирають якусь професію, або зараз наразі комерційну професію, то правильно відбирати людей. І ця вистава показує, які бувають люди і яка комерційний стан цього відбору. Дуже цікава вистава, мені дуже сподобалось. Актор театру Андрій Науменко, який грає роль Фернандо, говорить, легких ролей не буває, є ті, що до душі. Такої вистави, мені здається, в нашому місті ще не було, в нашому театрі. Можливо, в місті була. В нашому театрі, здається, такої вистави не було. І я думаю, для глядача вона має бути цікавою. Як мінімум два рази мають прийти на цю виставу. А взагалі роль, цікава роль. Потребує також роботи. І не лише, яку тут робимо, а навіть вдома. Кажуть, позашкільний час. Ну, але робота є робота, знову ж таки кажу. Все чудово. В нашому театрі з нашим колективом все йде чудово. Театр для дітей та юнацтва запрошує на прем'єру вистави 4 та 5 березня о 17-й годині.